Привіт, жопки! На вас чекають найактуальніші новини зі світу боксу та ММА. Поїхали! Канадський боксер оркського походження Арсланбек Махмудов вважає, що найбільші мазофакери надважкої категорії підсикають виходити з ним у ринг. Пряма мова. Ф'юрі, Усик та Джошо не дуже горять бажанням зустрічатися зі мною. Чому? Тому що я, грубо кажучи, особливо невідомий, але мені небезпечно програти. Ми поставили за мету, що наступного року я маю претендувати на титул. Звісно, заздалегідь планувати річ невдячна. Це складно, тим більше у боксі, але загалом такі плани. Вставай, я заїбав на роботу, пора, ти чи їбанувся спіш? Журналіст Майкл Бенсон повідомив, що реванш між Теренсом Кроуфордом та Еролом Спенсом таки відбудеться. Повторне побиття Спенса призначене на лютий. Точна дата, місце та вагова категорія мордобою поки невідомі. Вочевидь, Ерол виявився жорстоким любителем БДСМ. Інакше як пояснити те, що він погодився на ще одну екзекуцію? Британський екс-чемп Рікі Хаттон здивував своєю несподіваною відповіддю на питання, хто є суперником його мрії. Ось що сказав Рікі. Кріштіану Роналду. Колись він грав за Манчестер Юнайтед. Вболівальники Юнайтед люблять його. Він гарний, тож чому б не дати йому ляпаса? Мені б потрібно було б спершу його зловити. Якщо вже містеру Хаттону так кортить побити футболіста, у нас є для нього більш підходяща кандидатура. Гадаємо, знайдеться чимало бажаючих скинутись Рікі на білет до Санкт-Петербургу. На турнірі UFC 294, що має відбутися 21 жовтня, сталася заміна у головному двобою вечора. Замість бразильського шанувальника пергідролю Чарльза Олівейри в октагон вийде чемп напівлегкої ваги, австралійський велетень Алекс Волконовський. Алекс спробує відібрати пояс чемпіона легкої ваги у володаря високоінтелектуального обличчя Іслама Махачева. Це буде вже їх другий бій. В першому мордобою добряче пойобаний Махачев одержав спірну перемогу за очками. Антидопінгове агентство США USADA припинить співпрацю з UFC після закінчення чинного контракту наприкінці 2023 року. Ось як це прокоментував генеральний директор USADA Тревіс Тайгерт. Ми розчаровані спортсменами UFC, які покладаються на нашу незалежну глобальну програму, що відповідає золотим стандартам, щоб захистити свої права на чистий, безпечний і чесний октагон. Цей крок UFC ставить під загрозу величезний прогрес, досягнутий у спорті під керівництвом USADA. Ну нарешті ми побачимо дійсно видовищні бої з піною у рота та крапельницями у перервах між раундами. Нарешті бійці зможуть виконувати фаталіті з Mortal Kombat у реальному житті. Оце спорт, оце я розумію. Десь в Голландії Алістер Оверім замислився про відновлення кар'єри. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, побачимось!